Шановні мешканці Мукачівського району та гості нашого краю, напередодні новорічних та різдвяних свят хочемо привітати вас з нагоди святкування Нового року та Різдва Христового. Цей нелегкий для країни час, коли ми переживаємо час війни, коли ворог застосовує зброю, хоче залишити нас без світла, тепла і води, але нас, українців, не зламати. Хочеться, щоб в ці свята до кожного вдома прийшло чудо, прийшла радість, щоб ми дочекалися цієї перемоги і відсвяткували вже в теплому, родинному українському колі.